Доброго всім здоров'я! І сьогодні у нас найкращий день. Чому? Бо ми будемо виконувати вправи для нашого здоров'я. Сьогодні ми будемо виконувати вправи, які дозволять нам пробудитися, дозволять нам накопичити нашу енергію. Вправи для долоней рук, для кістей наших рук, для пальців, для м'язів передпліччя. У нас на долоні знаходиться понад 2500 рецепторів. Це означає, що наша долоня може відчувати понад 2500 відчуттів різних. В процесі тренування ви не дивуйтеся, якщо у вас буде розвиватися відчуття нашої долоні, тактильні відчуття. Для цього ми використаємо рушник спочатку. Будемо виконувати просту елементарну вправу, її можна виконувати в ванній кімнаті, можна виконувати на кухні, можна виконувати будь-де. Ми будемо просто брати рушник, отак його взяли, скрутили, чим вужче, тим краще, і будемо виконувати стискання, по черзі стискання долонями рушника. Виконуємо 1, 2, 50 разів, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50. Після цього розслабили руки, відчули, як відбувся прилив крові до наших долоней, до наших рук. І збільшимо товщину рушника, уже скрутивши його і склавши вдвоє. Тобто взяли і по черзі будемо стискати рушник. 50 разів також. Один, можна посилювати тиск, можна посильно зменшувати тиск, як нам зручно. Але намагатися сильно-сильно скрутити і немовби рушник вмяти в кулак. Виконуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Добре, і ми ще в два рази збільшуємо рушник, потовщуємо його, і будемо вже тепер стискати уже повністю рушник, вже склавши його в три рази. Можна так далі складати, але стискаємо кулак. Один, два, три, чотири, немовби пальці, немовби впинаються в рушник. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20, 1, 2, сильніше, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, мнем рушник, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розслабили руки, поклали рушничок. Розслабили руки, відчули, як наш організм проснувся, які йдуть відчуття в наших долонях, як напружилися і в тонус прийшли м'язи передпліччів, плечей наших. Відчули здоров'я, відчули енергію. А я бажаю вам міцного козацького здоров'я, козацької наснаги і козацького завзяття.